Не зруйнувати цю красу, а дати їй форму, яку захочеться носити сьогодні. Ось моя мета. Ці намистини мають цікаву форму – 3D-ромб. Вони важкі, їх холодні, бо це справжнє вінтажне скло. Ймовірно, з 60-х років. Я дізналася, що через форму та колір таке намисто називають арлекін. Ви колись бачили подібне? Можливо, таке було і у вашої бабусі. Пишіть в коментарях. Спершу я розбираю намисто. Цікаво, що кілька років тому я вже замінювала в ньому стару нитку на тросик, тому зараз намисто тримається саме на ньому. Далі я мию все в мильному розчині та висушую кожну деталь. Довжина намиста, до речі, 57 см. Червоне та чорне – це дуже сміливе і контрастне поєднання. Але цього разу я планую їх розділити і зробити дві окремі незалежні прикраси. Почну переробку з чорних намистин. Я хочу поєднати їх з ніжністю круглих намистин під перли та металевим ланцюжком. Спочатку я планувала зробити цілісне багатошарове кольє з ось таким замочком. У ході роботи я зрозуміла, що краще буде зробити 3 окремі прикраси, які можна носити як разом, так і поодинці. Перший чокер – це чорні ромби. Спочатку я хотіла розділити їх лише дрібними сталевими намистинками, але швидко зрозуміла, матеріалу на повноцінний чокер просто не вистачить. Почала експериментувати. Я спробувала додати бісер, потім великі круглі намистини. Змінювала їх порядок і нарешті зупинилася на ось такому варіанті. Великий прозорий бісер з ефектом перламутру, оточений сталевими намистинами з обох сторін. Це додало мені ще декілька сантиметрів. А який з варіантів більше подобається вам? Пишіть в коментарях. Друга прикраса – це класична мінімалістична низка перлів. Я вирішила не додавати нічого зайвого, лише перли. До речі, якщо нанизувати ці намистинки впритул, то маленькі недосконалості фарби біля отвору стають абсолютно непомітними. Ну і третій елемент цього кольє – це лаконічний сталевий ланцюжок. До речі, в описі під відео залишу посилання на фурнітуру та намистини. Кому потрібно, можете зазирнути. Також на моєму каналі є ціла підбірка відео про переробки. Якщо цікаво, також залишу в посиланнях. Ось таке багатошарове кольє-трансформер мені вдалося зробити. Довжина прикраси з карабіном та ланцюжком вийшла такою. Перший чокер 41 см, другий 47 см, а ланцюжок 56 см. 3 окремі прикраси, які можна носити як разом, створюючи об'єм, так і поодинці для більш лаконічних образів. Що скажете? Але це ще не все. Попереду робота з іншою частиною намиста, а вже в самому кінці я обов'язково покажу всі готові прикраси на собі. З червоними ромбами було складніше. Простіше за все було просто нанизати їх на тросик, але мені хотілося легкості. І ось що я придумала. Зробити чокер, де намистини ніби зависли у повітрі. Щоб основа була максимально непомітною, я взяла прозору волосінь.
Діаметр не знаю, але ось для порівняння волосінь діаметром 0,35 мм. Я раніше так не робила, тож це експеримент. Якщо з часом зміниться колір чи деформується волосінь, я обов'язково вам напишу, що ідея була так собі. Поєдную ромби з великим прозорим бісером. А щоб вони не ковзали, фіксую стоперами з обох сторін і ховаю їх під затискну намистину. Намистинки розташовую тільки спереду і на одній відстані один від одного. До речі, якщо вам подобаються мої відео, ви можете стати спонсором мого каналу, щоб підтримати вихід нових відео та отримати доступ до ексклюзивних бонусів. Посилання залишу в описі під відео. І все, перша прикраса готова. Намистинки ще залишилися, тож робимо наступну прикрасу. Це буде кольє. Цього разу я обрала фурнітуру з нержавіючої сталі в золотому кольорі. З червоними намистинами це поєднання ідеальне. Моя ідея така – створити ритмічний ряд із 7 ромбів та 6 підвісок зірочок. Вони будуть вільно звисати з ланцюжка, створюючи легкий рух при кожному кроці. Тож починаю з підготовки. На кожній намистині закручую акуратні піни. На них, до речі, додала по одній золотій бісерині. А зірочки будуть звисати на з'єднувальних кільцях. У цій роботі важлива симетрія, тому я все відміряю до міліметра. Кожна ланка ланцюжка має значення, щоб підвіски розподілилися ідеально рівно. І все, прикраса готова. І наостанок я вирішила ще зробити сережки. За допомогою піни я фіксую ромб, 2 срібні намистинки і роблю акуратні петельки з обох сторін. Саме до них я кріплю 2 тонких ланцюжка, які піднімаються вгору, утворюючи чіткий трикутник. З'єдную все зверху одним кільцем. І фіксую на швенцу. І ось скільки цікавих і незвичайних прикрас в мене вийшло зробити. Літнє грайливе кольє, невагомий чокер та незвичайні сережки. Що скажете? Як би ви переробили, діліться своїми ідеями в коментарях. Давайте нагадаю, як це намисто виглядало до переробки. А ось так воно виглядає після. Розпочну з багатошарового кольє-трансформера. Мені подобається, як вдало поєдналися між собою ці незвичайні 3D-ромби, круглі намистини та ланцюжок. Прикраса виглядає масивно, але водночас і витончено. А ще його перевага в тому, що цей чокер за бажанням можна носити окремо від усіх прикрас. Тепер черга червоних ромбів. Почну з ось цього грайливого літнього кольє.
Під легку білу сукню воно пасуватиме просто неймовірно, або під білу сорочку. До речі, ці зірочки за бажанням можна замінити на будь-які інші підвіски. Далі невагомий чокер. Це мій фаворит. Це саме та прикраса, яка доречна завжди. Вона ідеально доповнить базову білу сорочку на кожен день або додасть витонченості вечірньому образу. І наостанок сережки. Ця ідея народилася в останній момент, але як же вони мені подобаються. На каналі я зроблю голосування, яка з прикрас вам сподобалась найбільше. Обов'язково долучайтесь, мені дуже цікава ваша думка. А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал, а я бажаю вам гарного та творчого настрою.